За добу у Харківській області сталося близько 20 пожеж, що виникли через підпал сухої трави та листя. Сумнівними рекордсменами стали Харків та Чугуїв, де трапилося по 4 пожежі. Останні розкидалися по 9 районах області. Зокрема, у Харкові по вулиці Бочми 32 рятувальники зранку виїжджали, аби загасити таке загоряння. З утра бачив, з тієї сторони йшов підниматися чорний дим. Во сколько это было? Ну, это где-то было 9:30, может быть, чуть раньше. Дым и запах, ну, слышала, а так не видела, где горит. Вот сколько работаю, раз или два вот здесь кучу делали, вот видно, детвора ночью палила, а так нет, не палят. Та поки двірники переконують, що у них сухе листя ніколи не палять, ДСНСники стверджують, що такі загоряння є типовими. Пожежа не набула масштабів, бо люди вчасно викликали рятувальників. Люди підпалюють сміття, яке затим перекидається на траву або просто палять сухе листя. Дим та вогонь від таких підпалів швидко розповсюджуються, і його важко загасити, уточнюють фахівці. Їх слова підтверджує Анастасія, яка проживає на Данилівці. Дівчина скаржиться, хворіє на алергію, і від постійних димових завіс від костерів вона погано почувається. Тому їй доводиться уникати таких місць, хоча це зробити складно, зважаючи на те, що Анастасія проживає поряд з приватним сектором. Каждый вечер, начиная с летнего времени, примерно в 6 часов, когда люди приходят с работы, весь частный сектор одновременно начинает жечь траву. Этот весь дым образуется, в результате этого дыма образуется просто дымовая завеса, которая, например, тянет, я живу вот в 34-м доме, и там детская площадка, мы гуляем с ребенком, там гулять невозможно, потому что там просто туман стоит из этого дыма. Ну, дети начинают, понятно, кашлять от этого. Окно не откроешь, потому что у нас окна выходят на частный сектор. Ігор Лупандін розповідає, що в 2018 році вогнеборці на гасіння пожежі виїжджали 6 тисяч разів. І більше половини пожеж відбувалося в екосистемах – у лісах, полях, на галявинах. У 3 випадках, що сталося, загинули жінки похилого віку, які самотужки намагалися загасити вогонь. Так от, 3477 пожаров произошло в экосистеме. Это 50% от общего количества пожаров, которые произошли в Харьковской области. Это в экосистеме. 3 пожара, которые, извините, но там было, закончились трагически. Это 2 пожара в Змеевском районе, 2 женщины погибло, и 1 пожар еще в апреле месяце в Золочевском районе. Експерт нагадує, що Кодексом України про адміністративні правопорушення статтею «Самовільне випалювання рослинності або її залишків» передбачено адмінвідповідальність у вигляді штрафу. Аліна Курвович, Юлія Бондарєва, агентство телевидения новості.